У Китаї вигадали оригінальний спосіб очищення від органічного сміття. Його не знищують, як зазвичай, а відгодовують непотребом личинок. Про екологічні здобутки та економічні переваги дивіться в нашому сюжеті далі. 42 мільйони кілограмів лише органічного сміття. Такі гори непотребу щороку продукує найчисельніша у світі нація – китайці. Упоратися з цією кількістю сміття особливо за короткий час дуже складно. Та працівники невеличкої ферми у провінції Сичуань знайшли не лише швидке, а й екологічне рішення проблеми. Я дивлюся, скільки тут кухонних відходів, і тоді розраховую, скільки комах кинути. Вони упораються із залишками їжі дуже швидко. Це личинки так званих жадібних мух або ж чорних солдатів, які можуть з'їсти удвічі більше, ніж важать самі. І це лише за 4 години. Їм смакує усе – фрукти, овочі, риба чи навіть залишки м'яса. Відходи для личинок доставляють із 2000 місцевих ресторанів. У ресторанах китайці зазвичай замовляють чимало їжі, стільки, що не можуть з'їсти. Через це з'являється так багато органічного сміття. Переробка його таким чином видовище не зовсім приємне, але працівники ферми не жаліються. Навпаки, називають цих комах божим дарунком, адже на виході після деяких перетворень ферми отримують добрива для своїх полів. Це дуже добре для довкілля. Ці комахи можуть переробляти кухонні відходи та олію. Вони – найбільший дарунок Всевишнього, який тільки міг нам дістатися. Ми маємо використовувати їх на благо. Використовують цих комах не лише для перероблення непотребу, а й як корм для худоби. Отож, китайці вирішують ще одну проблему – продовольчу. До того ж, личинки чорних солдатів допомагають ще й підняти економіку. Щороку завдяки їм невеличка ферма заробляє 29 тисяч доларів, що для цієї місцевості та й взагалі для Піднебесної – чимала сума. Віталія Кушмирук, новини телеканал «Інтер».